2005 року за сприянням директора школи Богдана Іванчука оркестр професійно і творчо зростає. І вдало наслідує традиції перших джазових біг-бендів, оркестрів Хендерсона, Бейсі, Гудмена, Міллера, Еллінгтона. В репертуарі колективу понад 50 творів. Багаторазові концерти та гастролі принесли цим симпатичним музикантам заслужену любов та успіх. Колектив є тричі лауреатом міжнародного конкурсу «Карпатські передзвони» у місті Моршин, незмінним учасником міських та обласних святкових заходів. В основі багатьох творів оркестру використані теми джазової.